Ми зараз будемо покривати яйця грунтом. Для того, щоб нанести малюнок, ми вирізаємо його з серветок, наносимо клеєм на яйце і далі робимо фон. Закріпляємо це все лапом. Це називається декупаж, декоративно-прикладне мистецтво. Є бажаючі? Яйце не просте, а дерев'яне. Бачите? А знаєте, чому дерев'яне? Дерев'яне яйце для того, щоб можна було покрити його отим, то називається як ґрунтом. Бачите, ґрунт такий, то як фарба, правильно? Фарба. Покриваємо, а потім наліплюємо. Покажіть, будь ласка, такі серветочки. Ми поки що, щоб... Бачите, які? Розверніть їх, будь ласка. Чи так? Чи вони всі такі? О, і можна звідси вирізати і ангелочка, і от такого метелика. Бачите, а можна отакі квіточки. Дуже гарні. У нас вже дітки зробили і поклали в наш великодний кошик. Ой, підберіть там, будь ласка, серветочку. А після того... Якщо коли приклеїться, от такі серветочки гарні приклеюються, а от що це таке? Фарби! То фарби, і ті фарби розмальовують наші писаночки. От це означає писаночка технікою декупаж. Зрозуміли? Запам'ятали? Так. А ну всі голосно, техніка яка? Декупаж! Декупаж! А хто би хотів спробувати? О, як багато! Пані Ірина, тоді будемо домовлятися так. Дітки ще зі мною ознайомляться зі всіма станціями, ще зі мною побавляться в гаївки. Поводимо гаївки, а потім дітки прийдуть до вас робити такі дуже гарні писаночки. Технікою... Декупаж! Молодці, декупаж! Ну, а зараз ми поки що попрощаємося, поки що, так? На деякий час, пані...